5 червня ряд центральних вулиць Одеси стануть пішохідними. Правда, виключно по вихідним та святковим дням. Як це буде виглядати? Тобто ви бачите таке схематичне зображення, це перш за все буде перекрита від вулиць Грецької, вулиця Екатеринівська, вулиця Рішельєвська та вулиця Пушкінська, а також буде повністю перекрита для автомобілів вулиця Ланжеронівська. Ось тільки незрозуміло, де повинні залишати свої автоводії, адже ані стоянок, ані парковок в центрі міста не додалося. І ще про центр і не тільки. Досі незрозуміло, яким чином будуть розміщені рекламні конструкції та вивіски. Хотілося б задати питання, що в історичному реалі, що ми вирішили. Тому що в протокольному рішенні було за границями історичного реалу, а ми говорили про історичний ареал включительно. Ми надали пропозиції рекламі. Два управління, поки що ще не в роботі вони. А що стосується центрального історичного ареалу, то вимоги є. Ми розробили пропозиції на території трьох районів міста. Одне із самих важливих рішень виконкому – створення нової служби по інвентаризації землі. Та вже на найближчу сесію міськради буде винесений відповідний проект. До слова про землю. На 6-му кілометрі Відіопольської дороги планують провести розкопки. Там, за даними істориків, знаходиться масове поховання солдатів часів Другої світової війни і жертв політичних репресій. За результатами пошуку буде проведено перепоховання або побудують на місці новий сквер-меморіал. Що стосується прибережної зони, зокрема траси здоров'я, вона залишається велопішохідною зоною. А проблема електросамокатів, яка набула такого розголосу в останні дні, вирішена частково. А саме, чиновники планують обмежити їхню швидкість до 15 км за годину. Перш за все, необхідно обмежити швидкість, визначити зони та режими роботи цих пристроїв в пішохідних зонах, на трасі здоров'я та таке інше. Тому і заборонити, як мінімум, паркування цих засобів на місцях, на об'єктах благоустрою міста. І ще про те, як чиновники забувають про інтереси звичайних одеситів. Наприклад, депутат міської ради Віталій Саутьонков так і не зміг отримати відповідь на питання, яким чином організована робота так званого інвестиційно-грантового офісу 5Т. По офісу 5Т я кілька ісполкомів назад піднімав вопрос. Ну, во-первых, я туда приходил, там значится 12 человек. Ну, реально на работе я несколько раз застал 3 или 4 в рабочее время. А во-вторых, вы знаете, я решил самостоятельно попробовать, как работает вот возможность инвестора обращаться в этот офис. И оставил несколько заявок, я и помощников попросил, например, там, хочу профинансировать строительство детячего садка. Заполнил форму, и вот 2 недели жду, оставил контактные телефоны, то есть фактически мне, или там у вас какие-то технические вопросы, или есть какой-то момент, что он где-то там не дорабатывает. Якщо чиновники не в змозі вирішити проблему з дитячим садком, то що казати про інвестиції, так би мовити, космічного масштабу? В інвестиційних проєктах був космопорт. Я заходил, а сейчас космопорта уже нету. Кто-то подал заявку, мы финансируем этот проект или есть инвестор? Космопорт – это рабочая назва створения в городе Одессе технологического кластера, который подразумевает объединение организаций, которые занимаются разработкой технической документации, инвестиционных проектов, наукової діяльності, інвестхабів, технологічних кластерів, об'єднання IT-компаній і таке інше. І сниться нам не гуркіт космодрому. Як то кажуть, з пісні слів не викинеш. І чим далі, тим смішніше. Легкі та надлегкі ракети, супутники, космічні апарати за 45,5 мільйонів доларів. Откуда взлітати планується? Де ракети будуть взлітати? Ось це цікавить. І не лише мене після ознайомлення. Де ракети будуть взлітати? Я Це питання перший, а другий, де космонавтів готують. Сподіваємося, що проєкт не придбає масштабів космічної дурості і космічної ж корупції. Втім, як показує практика, одне іншому не заважає.